Цікавий факт. Існує стіл із інтегрованим у нього холодильником. Стіл, у якому можна охолодити напої чи зберігати перекуси. Це зручно, елегантно і технологічно. У даний стіл вбудований холодильний відсік для напоїв чи продуктів. Він оснащений USB-зарядками для гаджетів. Чудово підходить для офісів, віталень або робочих кабінетів. Цей технологічний гаджет регулюється за висотою та має сучасний дизайн. Економить простір і зменшує потребу у окремих приладах та зберігає ваше пиво у прохолоді та завжди готовий до споживання. А як вам така ідея для дому, стіл-холодильник? Пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях.